О, так, доброго ранку, Україну, доброго ранку, друзі, доброго ранку будь е, всі доброго ранку. Хтось є? Чекаємо, щоб хтось появився. Зараз секундочку виключу, щоб ніхто не позвонив мені. Отак. От так, Отак. так, доброго ранку, всім. Чи появився, хто... А, є люди. Все. Значить, е, дуже коротко поясню, що сталося. Е, а останні зможуть подивитися в слідуючих прямих ефірах. Ой, слідуючих, у записі. Значить, ми е, в даному випадку збираємося туди. Е, на куди? На нижні ворота. В даному випадку ми всі збираємося на нижні ворота. Ми будемо всі. Я прошу всіх, небайдужих громадян. Особливо прошу всіх е, офіційних, е, офіційних членів громадської організації Доста Закарпаття. Прошу всіх небайдужих зібратися в 14.00 Київського часу на нижніх воротах, тому що ми будемо далі. Не, Не знаю, що сталося, дорогі друзі, воно блимнуло. Ми будемо далі вирішувати, як будемо стояти далі. Ці, е, е, вимоги в нас, як ми вчора сказали в стрімі, я вибачаюся, голос мене з вчорашнього дня, але вимоги в нас е, з Євросилою, з керівниками ми узгодили. І також з іншими громадськими організаціями, також з простими громадами, якими я вчора званювався, з простими людьми. Ми узгодили, що у нас вимоги тепер будуть. Все українське, а це газ, пальне, розмитнення, визволення, негайне визволення всіх е добровольців, воїнів, яких, які, на яких в даному випадку відкриті кримінальні провадження і вони сидять за гратами. Їх можуть відпустити додому. Під домашній арешт і далі нехай іде розслідування. Адже чинуші наші випускають самі себе, якщо десь залетять, через, за 5 хвилин, за 2 хвилини під домашній арешт. Тому хлопці, які сидять по тюрмах, мають сидіти вдома і нехай далі йде розслідування. Е е е е далі по Закарпаттю. По Закарпаттю в нас все те ж саме і лишається. Це наша труба, а вона вся українська. Це теж відноситься до України. Нехай негайно мають бути покарані злодії, які дозволяють собі розкрадати державно важливі об'єкти для України. В даному випадку це труба. По, по дровах нічого не міняється. У нас вимога стоїть далі. Ну і так далі. В Сакарпатські всі вимоги лишаються. Але ми дуже раді і ми дуже. Е Щасливі, що дослухалися другої громадської організації. І так, у 2.00-14.00 сьогодні, будь ласка, по максимуму збор на нижніх воротах. Е, у 2.00 14.00 перекриття ніякого там не буде. Ми просто будемо вирішувати питання, як будемо проводити нашу акцію мирну надалі. Значить, наперед кажу, на акції, <кій> хто буде далі брати участь. Сухий закон, ніхто не п'є. Далі, ніякої зброї, навіть там я не взагалі забути за всяке таке. У нас мирна акція, щоб не було лише конфліктів. Прошу правоохоронні органи і надалі з порозумінням, як до сьогоднішнього дня, відноситися до нашої мирної акції. Це мирна акція, яка касається всіх. Газом користуєтеся ви, правоохоронні органи теж. Е, на машинах, на євробляхах так званих, ви їздите теж. В тюрмах сидять ваші друзі теж. Ну і так далі. По дорогах їздите ви теж. Так що будьте добрі. Віднесіться з порозумінням. А для всіх ще раз кажу. 14.00 общий збор всіх, хто може, на нижніх воротах. Там будемо обговорювати важливі питання, щоб не було потім Я не знав, мені не казали, я не чув. Отак. Вот І на посиду хочу всіх привітати з праздником Михаїла. Михаличі, готовте пузирі, як се каже. Все, разом сила і до перемоги. По максимуму зробіть репост. Я вас прошу цього відео, щоб ви всі знали. 14.00 сьогодні. Нижні ворота. Збор. Е, хто має палатки, прихватить палатки. Ну, в принципі, в нас є. Ну, на всяк випадок. Знаєте, як воно буває. Дякую гарно за розуміння всім. До зустрічі.